З комунального АТП-1 п'ятьох працівників вже призвали. Та навіть попри загальний брак фахових водіїв маршруток, потреби у броні тут поки що не відчувають. Загальної такої потреби, щоб накладати бронь або тотальну бронь на всіх працівників, нема змісту. Якщо буде виникати ситуація, коли треба буде масова мобілізація, ну тоді, можливо, треба буде робити бронь певної кількості працівників, які мають забезпечити план, мобілізаційний план, який існує. Претендувати на військову бронь можуть різні підприємства, але якщо мають особливі мобілізаційні завдання. До прикладу, в АТП – це ремонт чи забезпечення транспорту для військових. Проте здебільшого йдеться про легку або харчову промисловість і, звісно ж, про військові заводи. Під час проведення мобілізації досить активізувалося прохання різних організацій про проведення мобілізації, про проведення бронювання військовозобов'язаних, своїх працівників. Але хочу всіх пояснити, розказати те, що бронювання проводиться тільки в мирний період. Тобто всі особи, які не були заброньовані до початку мобілізації, вони під час мобілізації заброньовані не можуть бути. В обласній адміністрації із 700 працівників військове бронювання має 39 чоловік. Серед них і голова області та його заступники. А щодо бронювання, навіть під час мобілізації винятки є. Буває, що зараз помінялися професії, списки, треба людину забронювати. А також бувають випадки, що зараз беруть під час мобілізації військовозобов'язаного, але посада, на яку його беруть, підлягає бронювання. І такі, будемо сказати, в кожному випадку вже персонально розбираються. Поміж тим, про винятки у мобілізації напередодні посівної просить і міністр сільського господарства. Звертався із цим навіть до свого колеги, очільника Міноборони. Не хочеться мати ситуацію, була під другу часову війни, коли жінки сідали за трактори і їхали, займалися посівними роботами. Цього не потрібно робити. Я скажу більше, нас ми вже бачили, що були запити, що по деяким селам, і це ж публічно говорилося, що були запити, пов'язані з зловживаннями тими чи іншими, коли приходили повістки на ціле село, вибачте, і там, відповідно, стільки людей не було. До цього питання потрібно підходити зважно. У мене була розмова, скажімо. У військкоматах запевняють, не заброньованих мобілізовують так, аби не забрати з підприємства одразу усіх, тому і повістки приносять просто на роботу. Можна вручати повістки як за місцем проживання, так і за місцем праці. Це є прописано в керівних документах. Тут порушення немає. Це і робиться зараз. І по місцю проживання, і за місцем праці. На Львівщині повістки вже отримали 70% людей, які підлягають мобілізації. Ірина Ващишина, Олег Кухар, головні новини Львова.